Тож, пане Юрію, хочемо з вами поспілкуватися про важливі теми, які стосуються НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. От незабаром має відбутися ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. Про нього ми поговоримо трішки пізніше, а зараз хотіли б розпочати з сьогоднішньої новини, зокрема про те, що Марк Рютте став, чи точніше був обраний новим генсеком НАТО. Та і цікаво почути вашу думку стосовно цієї кандидатури. Нагадаю, це прем'єр-міністр Нідерландів, якого на сьогодні посли країн НАТО офіційно обрали, але вступить він на посаду вже після завершення своєї роботи на цій посаді теперішнього генсека Єнса Столтенберга, який представляв Норвегію. Тож цікаво почути вашу думку стосовно того, які очікування у вас і в Україні від Марка Рютте, і чи виправдав себе на цій посаді Столтенберг. Ну, я вважаю, що Столтенберг має як мінімум два періоди в своїй діяльності стосовно України в контексті України. Ви пам'ятаєте, це перший період його стосувався до війни широкомасштабної, до 24 лютого 2022 року, коли він заявляв, що НАТО жодного разу нічим не буде допомагати Україні, НАТО жодним чином нічим не буде робити для України то-то-то-то, НАТО жодним чином не буде це робити для України і так далі. І це тривало навіть перший період війни, десь добрих півроку, рік. Він постійно був переляканий, він не знав, як догодити Росії, виконуючи місію, яку на нього поклало НАТО, за жодних умов не втягнути НАТО в конфлікт проти Росії, щоб НАТО не стало стороною конфлікту, стороною війни, і він з цим справлявся як міг, роблячи дурниці за дурницею, як і НАТО взагалом. Але потім настав другий період в його діяльності, коли він став таким яструбом, став найбільш радикальним політиком і діячем державним в структурі НАТО і взагалі в світовій політиці, коли він почав уже навіть в завершальній стадії, буквально це місяць назад, коли він уже почав навіть сперечатися з США і вимагати від Байдена дати дозвіл на право українським збройним силам обстрілювати територію Росії, наносити удар по території Росії, дати дальнобійні ракети, які би могли знищувати законні військові цілі на території Росії. Тому це два Столтенберга, це абсолютно два різних, всі це бачили, всі це розуміють, і він в першу чергу сам це розуміє. Так відбулася трансформація свідомості не тільки Столтенберга, але згадайте Шольца, який до 24 лютого не дозволяв навіть союзникам США і Британії прилітати військові транспортні авіації через територію Німеччині, яка перевозила зброю для ЗСУ, яка напередодні війни намагалася посилити військовий потенціал України, то літаки військово-транспортної авіації США і Британії повинні були облітати Німеччину через Польщу і інші держави, бо Шольц не хотів, так би мовити, втягування Німеччини в можливу війну, ескалацію Росії проти України. І Шольц помінявся, і тепер вже Німеччина дає майже 14 мільярдів євро військово-технічної допомоги Україні на рік, в рік. Це дуже велика сума і так далі. І на цьому фоні ви питаєте за Марка Рютте. Так, безумовно, у Марка Рютте теж є свої косяки, які в свій час, будучи прем'єр-міністром, на ранній стадії не сприймав Україну. Ви пам'ятаєте, це єдина країна з Європейського Союзу і цей уряд, який очолював Рютте, який наважився провести референдум в Нідерландах стосовно підтримки доцільності прийняття України в асоціацію з Європейським Союзом. І, до речі, нідерландці всі негативно висловились, що не потрібно приймати Україну і надавати їй статус асоціації з ЄС і так далі. Але потім, то і до цього було з 2014-го, збитий Боїнг, розслідування провело, слідство, суд виніс рішення, рішення вступило в законну силу, і тепер політиком Нідерландів і сам Марк Рютте суттєво змінився, особливо після 24 лютого 2022 року, де вони палкі прихильники і союзники Україні, і вони надають нам і F-16, вони готують наших пілотів, вони надають іншу зброю, вони повідавали величезну кількість на мільярди доларів Україні, Збройним силам України, різної військово-технічної допомоги, і в цьому величезна заслуга самого особисто Марка Рютте, який голосував
голосував і в НАТО, і в ЄС за всі голосування позитивні на підтримку України. То, що було раніше, сторінку перегорнуло, і з чистого листа він вибудував нові відносини з Україною, за що йому ми безмежно, українці, вдячні за допомогу його особистої уряду і народу Нідерландів, які далі допомагають Україні. І на цьому фоні кандидатура Марка Рюда як нового генерального секретаря НАТО повністю задовольняє Україну. Президент Зеленський його привітав. І це наш полки, ще раз підкреслюю, союзник. І ми не бачимо жодних сенсацій. І в цих умовах навіть і не може бути будь-який непередбачуваний політик на цій посаді, який може поміняти вектор НАТО там на 180 градусів, розвернутися і так далі. Типа Орбана або Фіцу. Це просто неможливо. Вони би не прийшли, як кажуть, кастинг попередній ні в США, в Вашингтоні, ні в Лондоні, ні в Парижі, ні в Берліні. Це ключові держави, які визначають, хто буде, а хто не буде. Ну і у Марка Рюта свої відносини з Орбаном, які взагалі не пов'язані з Україною, де на одному із самітів ЄС нерви у Марка Рюти вже здали. Він обізвав в прямому смислі придурком Орбана, заткнися, ти вже всіх дістав і так далі. Тобто це пряма цитата, дослівна. І Орбан дуже довго тримав, ну, понад 5-6 років цю образу за пазухою, і він зараз перед обранням і голосування за консенсусом здобуття по Марку Рюті, безумовно, це все пригадав. Марк Рюті змушений був особисто зустрітися з Орбаном, прилетіти на його територію, умовно кажучи, перепросити за той вчинок і так далі, попросити Орбана забути, перегорнути цю сторінку, почати знову листа і тому подібне. І коли Орбан в кінці кінців так само погодив консенсусом переконав НАТО, що він буде не буде заперечувати проти кандидатури Рюти, тоді президент Румунії змушений був знятися. Це останній був бастіон. Румунія сподівалася, що кандидатура Марка Рюти може бути заблокована саме Угорщини, і тому виникне його кандидатура Йогансону, так само нашого союзника, полкового президента Румунії. Ну і на сьогоднішній день він знявся, і всі країни консенсусом прийняли сьогодні в Брюсселі на рівні постійних представників країн-членів Альянсу в НАТО, вони проголосували, умовно кажучи, повна підтримка за Рюта, ні одна країна не висловила свою позицію проти. Це і є консенсус. Пане Юрію, на вашу думку, то якими першими кроками будуть, власне, дії Марка Рюта? З чого він починатиме від тоді, коли вступить на свою посаду 1 жовтня цього року? Я вибачаюся, але я мушу нашим телеглядачам пояснити, що Марк Рюте нічого не може ні запропонувати, нічого здійснити. Він не вирішує, він не приймає рішення. Він модератор, він спікер. Він просто проводить засідання. Це найманий технічний працівник, який виконує відповідну функцію, а всі рішення приймають на саміті членів НАТО глави держав. На рівні міністрів закордонних справ, на рівні міністрів оборони або постійних представників членів НАТО, а волю їхню виконує між засіданнями саме генеральний секретар НАТО і втілює це в життя і підготовку і так далі. Бо саме країни НАТО визначальними є в тому, як вони будуть підтримувати Україну і так далі. Генеральний секретар НАТО не може ніяк вплинути на волю, скажімо, Байдена, на волю Макрона, на волю прем'єр-міністр Ріші Сунака Британії і так далі. Це воля держав. А він найманий менеджер. І його компетенція в цьому плані дуже звужена, дуже маленька. Він не формує політику. Він може її тільки виконувати. Інших функціональних повноважень в нього, по суті, по великому рахунку, немає. Хоча, безумовно, він приймає участь, він агітує, там переконує, там веде переговори, там схиляє, доводить до відома того чи іншого президента, роз'яснює ту чи іншу політику, чи голови держави, чи голови уряду, незалежно від того, яка країна є. Так, він має великий перелік обов'язків, але він не може самостійно приймати рішення. Виключно саміт НАТО приймає всі стратегічні рішення.
Та, ну і про саміт НАТО, та хочемо з вами поспілкуватися. Вони для України, вони будуть в контексті продовження в тому самому тунелі, в тому самому фарватері, що і здійснював Столтенберг, буде, як кажуть, преємственність політики, вона не буде змінена. І ще раз наголошую, нам не потрібно очікувати будь-яких там змін, розворотів і так далі. Їх просто гіпотетично не може відбутися, поки не відбудеться зміна політиків, глав держав і урядів. Ну, появиться чергове, наприклад, після якихось парламентських виборів Франції може прийти в парламенті якась більшість праворадикалів, от як зараз Ліпена і так далі, вони, можливо, будуть впливати. Але вони не можуть так само вплинути на Макрона. Може в якійсь країні виникнути новий Орбан або новий Фіцу. Так, він буде намагатися щось ламати і щось впливати в НАТО або будоражити і так далі. Але на це є США з Дубаською своєю потужною, на це є Британія, на це є Франція, Німеччина, Італія, які заспокоїть його, і з трусів він перестане вискакувати, такі політики його поставлять на місце або знайдуть інший важіль впливу на нього, і тому Україні не слід очікувати будь-яких сенсацій в цьому плані. Тут все нормально. От може прийти до влади, якщо запитати, хто може реально щось вплинути. Це гіпотетична перемога Трампа на виборах в США 5 листопада і 20 січня, можливо, інаугурації 25-го року, які заявляє, що через своїх радників вже заявляє помічників з питань національної безпеки, що вони хочуть примусити Україну і Росію сісти за стіл переговорів, вони хочуть припинення війни і все. Але він нічого не вимагає від Росії. Він не вимагає від Росії припинення війни. Він вимагає від України і Росії припинення війни. Він хоче посадити нас за стіл переговорів. А з яким порядком денним? На яких умовах він хоче нас посадити? Яка ціль цих переговорів? Яка мета має бути досягнена? І на яких підставах Путін взагалі сяде за цей стіл переговорів? Він же сказав, що і заявив за день до швейцарського саміту, що якщо Україна не визнає окуповані території російськими, які внесені в Конституцію Російської Федерації, якщо Україна не відмовиться від НАТО, не відмовиться від НАТО, не відмовиться від підтримки України, якщо Україна не відмовиться скоротити свою армію, то він навіть не приїде на початок переговорів. Тобто це все Україна має виконати попередньо, в односторонньому порядку, тільки для того, що Путін, можливо, це і зволить Барін приїхати на стол переговорів сість. Розумієте, в таких умовах Трамп нам нав'язує повну українську капітуляцію. Він нав'язує нам російський порядок денний. Він нав'язує нам російські імперативи, російські наративи, щоб Україна перестала воювати. Це не припинення війни, це замороження конфлікту на російських умовах, щоб дати Росії підготуватися, запастися новими боєприпасами, новими ракетами, новими літаками, новими танками, підготувати свою армію. І Україна в цей момент категорично не може вступати в НАТО і за жодних обставин не буде членом НАТО. І так як вона буде між здесь і між там напасти на Україну і примусити її капітулювати, і Україна стане російською суб'єктом новим федерації. Ось що нам Путін і Трамп нав'язують. Трамп це нав'язує за вказівкою Путіна, саме відчуває, що зараз на фронт приїдуть F-16, його напад на Харків накрився мідним тазом, його російська армія несе кожен день катастрофічні втрати по 1200 в середньому бійців, а за 83 дні це становить 100 тисяч військ. 100 тисяч військ відмінусовується, обнуляється кожні 83 доби. Ось що Путін розуміє, що за 4 квартали, за рік він втрачає 400-тисячну армію. І він розуміє, що зараз прийдуть F-16, буде корінний перелом на фронті. Росія може вже бомбити, обстрілювати, кажу, вибачайте, Україна може вже обстрілювати і бомбардувати російську територію на підступах до українського кордону, місця зосередження російських військ і бронетехніки, і техніки, і всього інше, засобів ППО, і можливо
можливо, навіть дозвіл на обстрілювання аеродромів до 300 кілометрів. І він розуміє, що зараз фронт в Росії може посипатися, армія може зазнати катастрофічної поразки. І саме тому він тисне Путін на Трампа, щоб Трамп негайно вискакував з трусів і нав'язував примусово України, ще будучи ніким, будучи підсудним, будучи уркою, таким самим, як Янукович, двічі судимий. Отак от зараз Трамп двічі перенісши імпічмент невдалий, ну не вдалося. І будучи засудженим, хоче нав'язати Україні свою політику, щоб ми сідали за стіл переговорів на кремлівських, на путінських умовах. Ось що сьогодні відбувається. Він примушує нас до капітуляції. Та плювати ми хотіли, що Трамп говорить, його місце за ґратами. Ми не маємо дивитися на Трампа. Не треба Трампа асоціювати з США. Не треба Трампа асоціювати навіть з Республіканською партією. Не треба Трампа асоціювати з Конгресом і Сенатом, і тим більше з нацією Сполучених Штатів Америки, з народом Сполучених Штатів Америки. Трамп – це урка. Це зек, такий самий, як Янукович. І з ним треба відповідно, як з баригою, відноситись. Його треба ставити на місце. На українсько-американські майбутні переговори українська делегація має приїжджати з відомим прикордонником з острова Зміїна, який буде ставити Байдена після кожного його абзаца про російську на місце, так як поставили моряків вже потопленого крейсера Москва. От з яких позицій треба розмовляти з Трампом. Не розказувати нам басні. Нехай деякі американські президенти не розказують Україні, як їй жити. Уже були такі, як Буш, який казав в 91-му, що Україні не треба незалежність. Живіть в Радянському Союзі, не треба вам нічого. Нас повністю влаштовує ваше рабське положення в системі СРСР. І де сьогодні той Буш старший? Тобто був наступний Клінтон, який нас примушував здати ядерну зброю стратегічно і тактично, що ми вам гарантуємо типа безпеку, що ми підпишемо меморандум будапештський. І що сьогодні Клінтон л'є сльози крокодилячі, так, я помилився, я зробив стратегічну помилку, я обеззброїв Україну, і це дозволило Росії напасти на Україну. Чого ми маємо слухати цих недолугих президентів США? Ми маємо вести свою політику. Там, де ми не слухаємо нікого, ми завжди перемагаємо. Там, де ми поступаємося своїми принциповими національними позиціями, нашими інтересами, Україна терпить 500 років мінімум останніх поразки. Ми не маємо їх слухати, ми маємо цих президентів дуже коротко і ясно. У нас в лексиконі є відповідні російські словечки, якими можна поставити їх на місце і пояснити їм всю їхню позицію. І все. І треба займати. Юрій, але якраз цікаво, звичайно, дізнатися, чого нам слід очікувати від ювілейного 70 від часу створення 75 років НАТО, Вашингтонського саміту. Саме в Вашингтоні був підписаний Північно-Атлантичний договір в 49-му році. І чи як ви вважаєте, все-таки чи наблизилася, зокрема, за останній час Україна до НАТО? Як бачимо, щодо Євросоюзу вже розпочалися переговори про вступ, а щодо НАТО, чи почуємо ми щось якраз на саміті у Вашингтоні, чи далі Байден там, чи інші чиновники і президенти будуть труситися від того, щоб запросити Україну в НАТО? Ну дивіться, дуже філософське поняття, дивлячись, хто яка країна хоче яку відповідь отримати стосовно України. Наша позиція така. Нонсенс. Тут повний політичний нонсенс. Тому що вимоги до України щодо вступу в ЄС і щодо вступу до НАТО на 90% аналогічні. Що копенгагенські критерії вимоги до вступу України в ЄС чи будь-якої іншої країни, що вимоги до вступу в НАТО, вони на 90% повністю аналогічні. І якщо ми виконали ті вимоги і критерії, які відповідають початку процесу вступу України, так, він довго тривалий, 6, 7, 10 років, до ЄС, то з якої радості ці вимоги не відповідають вступу до НАТО?
які цивільні, так, у нас є корупція, з нею треба боротися, це наше домашнє завдання. Нам треба реформувати СБУ, треба реформувати там НАБУ, НАЗК, ДБР, інші прокуратури, інші органи, митницю нашу, прикордонні війська. В Збройних силах України треба провести більш новітні, модерні після війни реформи, які дозволять їй ще більше адаптуватися і бути повністю аналогічні до країн НАТО. Але ми єдина країна, яка сьогодні веде гарячу війну в Європі уже загально 11 рік, а гарячу 3 рік. І нам зараз не до цих реформ, які десь хтось щось хоче в мілітарній формі, там щодо логістики і так далі. Нам американці допомагають, наприклад, логістики. Вони вчать нас, інші європейські країни нас вчать. Ну це нас вчать ті країни, які жодного дня, і офіцери, і генерали, які не приймали участі в жодних бойових конфліктах чи війнах. А українські генерали, і полковники, і офіцери, і старші, і сержанти, третій рік мінімум воюють в гарячій фазі війни. То це ще ми їх можемо навчити, і ми на сьогоднішній день можемо бути тим навчальним центром для них, щоб вони до нас наблизили. Скажемо, по безпілотних системах, по морських дронах, по FPV-шках, по інших тактиках і ведення бойових дій, ще можливо багатьом, не то що можливо, а 1000% багатьом країнам-членам НАТО ще дуже далеко до України. І вони в нас мають вчитися. Це одне. Що стосується саміту самого, безумовно, там хочуть прокласти міст до вступу України в НАТО, наскільки я зрозумів, як вони кажуть, брідж, міст, щодо найшвидшого вступу України в НАТО, коли цей момент настане. Ну тут ключова фаза в термінології, яка буде на Вашингтонському саміті, наскільки я уловив цей контекст, я хотів би вашим телеглядачам це нашим донести, що суть полягає в тому, що Україна має виконати своє домашнє завдання до моменту вступу в НАТО, коли вона буде готова, в такій степені, щоб коли настане цей момент, після війни, безумовно, після гарячої фази війни, Україну можна було прийняти в НАТО миттєво. Оце ключова фраза, я хочу, щоб мене ще раз почули. НАТО на цьому саміту має прийняти таке рішення, щоб Україна і Україну підготувалася і підготувати до такого рівня, що коли настане момент можливого гіпотетичного вступу України в НАТО після війни, на запрошення НАТО вступити Україну в НАТО буде потрачено протягом, скажімо, місяця. Все. Ніяких ще підготовок більше не треба буде проводити. Тобто миттєво, навіть не так, як Швецію, не так, як Фінляндію, а ще швидше, блискавично. В цьому змінюється концепція і філософія цього саміту. Все решта – це вода, це підготовка, ми будемо продовжувати, ми будемо надавати, ми будемо вас вчити, ми будемо вас готовити, це все зрозуміло. Це є і так, це просто кочується з одного саміту на інший. І на наступному саміту після Вашингтону знову то саме будуть говорити. Ну, але все ж таки Вашингтон має підготувати Україні ту дорожню карту по тому мосту, як він любить це казати зараз, і вносити в резолюцію майбутнього Вашингтонського саміту. Нам треба той вичерпний перелік, що Україна має виконати, то перелік домашнього завдання, умовно, з 10 пунктів. Ну, напишіть цей вичерпний перелік, а не розказуйте нам саміта на саміт, що ви ще маєте зробити, а ви ще маєте зробити. А що маєте зробити? Ви цей список не даєте. Ви кажете, ви не готові, ви маєте підготуватись, ви маєте виконати. І ця, знаєте, це морквина перед віслюком. Це можна так до без межності водити Україну по колу і нічого не обіцяти. Давайте так, на Вашингтонському саміті, панове натівці, сформулюйте свої вимоги, що Україна має виконати, які самі реформи, в якому форматі, чого досягти на виході, на вихлопі, як кажуть. Тоді ми беремося, починаємо це виконувати рік, два, три, і коли ми будемо готові, приймайте в нас НАТО. От це б наші очікування, сподіваємося, що НАТО нам це підготує. Вони ще готують документи ще два тижні до саміту, вони ще не готові. Вони ще йдуть дискусії, наскільки радикально поступити, яка там термінологія буде вживатися, яка лінгвістика того тексту буде. Вони це ще все допрацьовують. Но суть кардинально, я вам сказав, Україна буде в НАТО, незворотність вступу України в НАТО. З одної сторони, вона не має підлягати сумніву, а з іншого боку,
Тут найстрашніше інше. От тепер я хотів би, щоб ви мені дали висловитись одну хвилину. Це те, що щоб не стало НАТО, точніше, не вступ України в НАТО, предметом торгу, так як воно на сьогоднішній день іде і є. Бачите, що Путін заявляє, що я не саду за стіл переговорів з Україною, поки мені не буде гарантовано, що Україну ніколи не приймуть і вона ніколи не вступить в НАТО. Тобто це передумова навіть до початку переговорів. Трамп нас заставляє вже зараз, нічого не говорячи, сісти за стіл переговорів. Але сісти за стіл переговорів Путін, знаючи, що Україну будуть приймати в НАТО незворотньо, не сяде. Навіщо йому сідати за стіл переговорів і про що він буде домовлятися з Україною, якщо він має бути підданий Гаазі за злочини проти людяності, як військовий злочинець, і це не буде скасовано переговорниками, як передумова, що він сяде. Якщо не будуть скасовані санкції проти Росії, він не сяде. Якщо не будуть Росії виплачувати репарації, він не сяде за стіл переговорів. Якщо йому Захід не гарантуватиме повністю недоторканність, він не сяде за стіл переговорів. Якщо Захід не гарантуватиме Росії, що Україну за жодних обставин не приймуть НАТО, він не сяде за стіл переговорів. Якщо Україна і світова співдружність не визнає окуповані території Росією, він не сяде за стіл переговорів. То на яких підставах Трамп хоче Україну посадити за стіл переговорів, якщо така передумова? А з іншого боку, я вас запитаю, а на яких підставах Зеленський і Єрмак хочуть посадити Україну на наступному, умовно кажучи, Женевському саміті миру з Росією, якщо у Росії такі вимоги? І що ми хочемо отримати в результаті цих так званого мирного переговору, якщо Путін за них не сяде, якщо Україна не відмовиться від НАТО? Тобто, ключовий висновок, вступ або не вступ України в НАТО – це є предмет торгу. Ви розумієте, це річ, якою торгують. Тому про який вступ України в НАТО може йти взагалі гіпотетично обговорюватись, якщо це є предмет торгу, на підставі якого Росія, Путін, тільки єдина умова майже для нього ключова, що він погодиться сісти за стіл переговорів, інакше переговорів не буде. То що тоді за Єрмак взяли впевненість, що вони до кінця року ще проведуть, до президентських виборів США, до 5 листопада проведуть ще один саміт за участю Росії. А Росія на яких умовах туди поїде? Якщо не буде виконати її вимоги, вона туди і не поїде. Передумови. Тобто, що ми хочемо отримати від саміту НАТО через 2 тижні, якщо Україна через 3 місяці може відмовитися від вступу НАТО як предмет торгу, щоб тільки сісти з Росією за стіл переговорів і обговорювати мирний план? Якщо ж Україна не збирається відмовлятися від курсу на НАТО і відмовлятися від своїх територій, то на що тоді сподівається за Єрмак на наступному саміті миру? Ну, є логічні питання, на які нема відповіді. Я не розумію, чому суспільство, всі ці політологи, аналітики це не обговорюють. Давайте з цього почнемо. Тут взаємовиключаючі умови. Ну, тут нонсенс повний. Якщо ми йдемо в НАТО і за жодних обставин НАТО не є для нас предметом торгу, якщо ми не готові торгувати своїм суверенітетом, якщо ми не готові торгувати своїми територіями, якщо ми не готові заморожувати цей конфлікт, якщо ми не збираємося відмовлятись від НАТО, то про які мирні переговори ви з Росією говорите? На підставі чого тоді до вас приїде на ваші мирні переговори Путін? Якщо ви всі його ключові вимоги відхиляєте? Це я не говорю за те, що я за путінські умови. Я говорю, що це нонсенс, який виникає. І виникає нонсенс по саміту НАТО. Що ми хочемо очікувати від саміту НАТО, якщо всі 32 країни, члени НАТО, знають, що Україна, можливо, за цієї влади може почати торгувати темою НАТО, що це є предметом торгу, так як він був предметом торгу вже в Стамбулі в 22-му році, про що опублікували всі американські засоби масової інформації, документи оригінальні на 17 сторінках. Ось що я хочу довести. Розумієте?